Валентин Наливайченко. Прошу вас к микрофону. Валентин Александрович, помимо того, что вы много лет возглавляли службу безопасности Украины, был в вашей биографии такой факт, вы были послом Украины в Беларуси. Так. А вы хорошо знаете Лукашенко? Так, як посол я зустрічався не один раз, тоді ще, це 2006 рік, 2005, мене і називали помаранчевий посол, але тим не менше я зустрічався з ним, і якраз це були, до речі, президентські вибори тоді, і протести вже тоді білоруської молоді були дуже серйозні. І їх підтримало дуже багато українських активістів приїжджали. І мені як послу, я пам'ятаю не одну ніч, коли просто ми шукали, бо заарештовують справді КДБ, Білорусь або МВС, і зразу в яку тюрму йде людина, не знайдеш. І ми піднімали вночі всі сили. Я, як посол, їхав, свій автомобіль давав, навіть евакуювали українських журналістів, які теж висвітлювали події, їх теж могли арештовувати без суду і слідства. Ну, ви хороший психолог, і наверняка розумієте психотип Лукашенка. Скажіть, будь ласка, він може от вместе з Путіним почати війну проти України? Він заради влади справді здатен на все. Це в таких довгих розмовах, ну, ви ж людина теж фахова, на одну годину, коли берете інтерв'ю, ви на другій годині вже все розумієте. Так і я, коли вже, знаєте, після першої, другої години розмови з президентом, я зрозумів одне, що немає тої межі або того питання, на яке він не піде заради того, щоб залишитись при владі. Але так само, як посол заради правди відзначив, що до України і до українців, у всякому разі він висловлювався тоді, і мені, і не тільки, дуже позитивно ставився. І тоді, зразок 2006 року, 2005-го, це був, на мій погляд, зовсім інший президент і зовсім іншої країни. Олеся, будь ласка. Валентин Олександрович, добрий вечір. Вітаю вас. І бажаю вам швидкого одужання і повернення вживу в студію. Слушайте, я сегодня при такой тяжелой теме, ну, лечусь смехом. Спасибо вот всем присутствующим за это. Так что в следующий четверг обещаю. А западные СМИ, уже не одну публикацию я встречала и читала, пишут о том, что сейчас как никогда высока вероятность того, что Россия будет заниматься провокациями. Россия будет делать эти провокации как бы под видом того, что Украина делает эти провокации, и, собственно говоря, это послужит, может послужить поводом для начала широкомасштабного вторжения. Скажите, пожалуйста, насколько вероятен такой сценарий, и если такая возможность есть, то как вы считаете, что это может быть? Какие очаги и какие случаи, какие ситуации Россия может использовать для этого? А давайте с вами прямо в прямом эфире проведем такие короткі, якщо цікаво громадянам України, не тільки громадянам Росії, ну, лікбез. Перше, що я порадив би, що безумовно на всі спроби зараз вам від будь-хто, хто представляється, приїхати в Росію на якусь акцію, яка, скоріше за все, може бути провокацією, моя порада громадянам України зразу відмовляти. Друге, я раджу справді дуже щиро не йти на будь-які, знаєте, співробітництво, тим більше за гроші, для того, щоб, ну, ми тобі дамо гроші, а ти тут, ну, подумаєш, занесеш пакет або валізку кудись залишиш і собі йди. Ні в якому разі цього не робіть. Третє, що я порадив би, це вже для наших керівників спецслужб, правоохоронних органів, справді фахово зайнятися тим, щоб виявляти так звані сплячі диверсійні групи. Це треба робити. Особливо завтра в Харкові виїзне РНБО. Я радив би в Харкові таку зачистку провести антидиверсійну. І не тільки. Третє, або вже, можливо, і четверте, моя порада – це справді зробити безпрецедентно відкриту таке ставлення до громадян України від СБУ, МВС, безкоштовні телефонні лінії, електронні пошти для всіх, хто щось побачив підозріле, хто хоче допомогти, щоб нічого не сталося в місті, в селі і так далі. Це те, що зараз, Лесю, треба робити кров з носу для того, щоб запобігти провокаціям. Але, Дмитро, якщо дозволити, я дуже коротко сказав би, нападе чи не нападе Путін. Ну, треба, як фахівець, я вам говорю і стверджую, що у Путіна зараз немає головного козиря.
цей козир Янукович, його немає. Він вже засуджений в Україні як державний зрадник, тому головного колаборанта, як і всіх його колаборантів, немає. Тому і не буде так все просто для Путіна, і він це розуміє, і для його можливих військ вторгнення. Не буде більше тої ситуації, яка була в 2014 році. Тобто нападе чи не нападе? Тому не нападе він в тому режимі, як він починав в 2014 році. О, в нас з'являється надія. Тобто ви кажете офіційно, що на вашу думку Путін широкомасштабно не нападе. Не піде. І я скажу чому. Да. І це заслуга тільки однієї людини. Громадянина України, громадянки України. І заслуга всіх, хто зараз входить в територіальну оборону місцеву. І добре, що в Верховній Раді ми проголосували за цей закон. Але дуже добре, я закликаю всіх урядовців, от вони завтра в Харків поїдуть на РНБО, повернетесь та ви хоч запишіться хоч в одну територіальну оборону. Запишіться. А то ви, знаєте як, всім розповіли, а самі залишились в кабінетах і мерседесах. Прийдіть хоч раз на навчання, покажіть своїм власним прикладом. Ну, в студії пан Юрій і інші говорили, діти ваші де? Так, як робили в 2014 році справжні патріоти. І це найкращий приклад для всіх громадян України. Дякую, Валентин Олександрович, дякую.